Російсько-окупаційні війська продовжили обстріли наших позицій на всіх напрямках. З мінометів вели вогонь по Троїцькому, Новоселівці, Другій, Кам'янці, Невельському, Піскам та Авдіївці. Стрілецької зброї Зайцеве, Піски, Опитне та Новгородське. По Авдіївці вогонь вели БМП противника. На Маріупольському напрямку 120-мм мінометів обстрілювали Водяне. З гранатометів великокаліберних кулеметів стрілецької зброї Павлопіль, Чермалик, Лебединське, Широкине та Гнутове. По Широкиному та Водяному вогонь вели БМП противника, по Новотроїцькому – снайпер. На Луганському напрямку окупанти з великокаліберних кулеметів стрілецької зброї обстрілювали Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом зафіксовано 52 обстріли. За добу, що минуло, внаслідок бойових дій, на щастя, жоден український військовий не загинув і не був поранений. Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило інформацію про вчорашній вибух на території Донецького казенного підприємства хімічних виробів. Причиною інциденту стало необережне поводження з вибухонебезпечними предметами бойовиків так званого 11-го полку російсько-окупаційних військ, які збирали металобрухт на території цього підприємства. У Волновасі затримано колишнього бойовика з бандформування «Оплот». Місцевий мешканець, який на початку війни ще був неповнолітнім і навчався в Макіївці, вступив до лав незаконних збройних формувань разом з друзями, аби підзаробити і розважитися. Юнак був членом незаконного збройного формування з червня і до вересня 2014 року. Він вартував на ворожих блокпостах. Згодом переховувався у Маріуполі. І тим часом ще один колишній бойовик успішно скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Мешканець Слов'янська приєднався до лав російсько-окупаційних військ у 2014 році, але вже незабаром, зрозумівши хибність свого вибору, він залишив лави бойовиків. Спочатку він переховувався на тимчасово окупованій території, потім в рідному місті. І за порадою своїх товаришів цей чоловік добровільно здався правоохоронцям і розповів про всі обставини своєї діяльності в лавах ворога. В подальшому суд звільнив його від кримінальної відповідальності.